дуже і зараз ситуацію в Україні, скажімо, немає інвесторів, які б погодилися на такі великі кошти. Тому наразі є проєкт «Гострі вітрячки» у вас на території сільської ради. Ситуація в країні, ви самі знаєте, або платити москалям за вуголь, або робити щось своє. Ну, вирішили трохи своє трохи. Вітер в нас є, сонця мало, сонячної енергетики в нас не дуже. Сонце в нас не виходить, зато в нас є дуже великий потенціал повітря. В зв'язку з тим, що не вистачає в західному регіоні генеруючих компаній, які б могли покрити потреби населення і промисловості в енергії, значить, держава йде на те, щоб створювати електростанції альтернативних джерел енергії, так як сонячні, вітрові, біогазові. Ну, ми теж проєктували біогазові установки зараз. В Німеччині вони дуже популярні. Ну, вітряки в цілому світі, хто їздив, той бачив. В цілому світі стоїть цілі поля, ферми вітрові. Воно є саме, скажімо, сонячні і вітрові джерела енергії самі безпечні на сьогоднішній день. Тобто немає ніяких реакторів, немає нічого. Побутує думка, що птахи будуть розбиватися чомусь, я не знаю, хто придумав. Який птах долетить до 100 метрів висоти і буде цілити в ту лопасть, щоб попасти, щоб збитися, не знаю. Лопасті крутяться з частотою 12-14 обертів в хвилину. Значить, ніякий птах там не розіб'ється, виключено. Нові установки теж є, що рівень шуму великий. Згідний було колись раніше там на менших електростанціях, рівень шуму був трохи не шуміло, тому що швидко оберталися в лопасті ротори. Зараз п'ятого покоління, от те, що ми проєктуємо на турбінах Vestas, рівень шуму не перевищує встановлених норм, на відстані за 400 метрів можна жити від них, нічого не чути. Ми в старому самборі десь 200 метрів від вітряка сиділи в машині, вікна закрили, взагалі нічого не чути. Значить, що ми плануємо? В межах проєкту на розвиток інфраструктури села будуть виділені кошти на вуличне освітлення десь в районі 210 тисяч гривень, щоб зробити вуличне освітлення. Крім того, всьому при будівництві площадки будуть задіяні ваші люди тут, які ваш район депресивний з роботою важко. Тобто люди будуть мати роботу на період будівництва. От десь чоловік 50 буде мати роботу. Потім для обслуговування... Але ви приходили в сільську раду, питалися голови сільської ради, навіть депутати. Зібрали сесію і вирішили, я розумію, там дивитися, але дивитися, кого прийняти на роботу, хто би пішов на роботу. Може хтось не має купити навіть вкусний хліб, а то так. За мої плечі набрали, кого хотіли і пішли хлопці. Погоджувати документи спочатку має ставити я розумію, я знаю, що поки що, але починалося з того, розумієте? Поки що, на даний момент ми... Два плюси по селі можуть ходити і мені говорити, розумієте? Для того я зібрала схід села, щоб люди знали, що я до того не причетна, не депутати сільської ради, щоб то мені не обрікали. То люди мене обирала громада, і я хочу, що зберу сесію, значить так, хлопці, кожен знає про кожного, хто як в селі жиє. І кожен має фіру, і кожен має дику. На даний момент, поки що про це говорити рано, хто там буде на роботу взяти, тому що на даний момент ще рік, принаймні, будуть проводитися дослідження вітру, робитися аналізи, тому що ні один буржуй, інвестор, грошей просто так не дає. Воно мусить постояти, покрутитися, виміряти вітер, потім робиться прогноз по виробку електроенергії, потім, бо то не дешеве задоволення будувати електростанцію. Одна муфточка, щоб з'єднати кабелі, коштує 5 тисяч євро. Одна муфта, щоб кабелі з'єднати. Значить, сама муфта коштує. Плюс робота, щоб я не знаю, що це. Коштує 2 тисячі євро, щоб той кабель з'єднати з тою муфтою. Я б туди пішов сам на роботу куди. Значить, гроші великі. Тому ніхто не просто так без досліджень гроші вділяти не буде. Є от у нас укладена угода з німцями, з амонітом, які будуть проводити дослідження. Ми
станом. Всього слідуємо вітер, рік, будемо бачити, що з того вийде. У всіх прогнозах у цьому тут вітер нормальний. У нас на смересі стоїть, з чого міряє вітер. Ну, але для того, щоб побудувалася площадка, вітер повинен мірятися в тому місці, де вони будуть стояти. Далі, орнітологія. Значить, протягом того року, що буде мірятися вітер, будуть проводити орнітологічні дослідження. Значить, що таке орнітологія, то є наука про птахів. Як вони себе, міграції птахів, як вони, чи має вплив, у нас тільки в світі, взагалі, практика давно поширена. Приймемо літостанками, що для птахів вони не перешкодні. Крім того, значить, зараз. Значить, крім того всього, буде братися земля в оренду. Значить, на довгострокову оренду в нас передбачено на 50 років, тому що законодавство так побудовано наше. 50 років групи. 6 гектарів землі і на період будівництва тимчасові технологічні площадки 64 гектари. Значить, буде проведена нормативно-грошова оцінка землі, і на основі того буде сплатитися на сільську раду оренда за приписану землю. А скільки буде ще платити? Я вам вже сказав, що буде проведена оцінка землі. Проводиться експертна оцінка землі. Не те, що я хочу за той кусок землі, я хочу там 1000 гривень. За сотню. Ні. Є оцінки, є державні оцінки на землю, є методики по розрахунку орендної плати. І на основі того, всюди ми йде, значить, в середньому, то не перша площадка, ми платили там на кураду там, по 3000 гривень в місяць, там, 4, багато, де залежить, де скільки землі, які сільські раді. Значить, про затруднення людей я вам сказав. Кое-які питання є. На дороги хто буде ремонтувати машини? Які дороги? Це центральна. Вибачте, ми будемо робити ті дороги, по яких буде залишити обладнання. Ну, це куди буде? То та відвоз раз робили, а 2 роки не йде. Ви уявляєте, що є завезти 69 тонн генератор? Яка дорога на це буде? Дякую, його не завезеш. Буду розбудовувати її, далі буду розбивати цю дорогу. Так. Та буду до обладнання хтось. Обладнання, щоб завезти, потрібна дорога. Там фура не дига, вона не проїде по такій дорозі. Я то знаю, але завезете обладнання, а після вас є ями залишать. Я вам ще раз поясню, щоб завезти обладнання, дорога моя має бути рівна. А після вас їхати лише. Я зараз поясню. Дорога може бути рівна, щоб завести обладнання. Обладнання завезе. Дорога, яка була рівна, така ти лише. Значить, що буде, скільки через 10 років з тою дорогою після того, як воно буде, я не знаю. Хто не спав тому сказав? Завтра прилетить, чи після завтра може щось прилетіти, тут нічого не буде. У мене питання, якщо вітру не буде, чи буде виділятися електроенергія чи ні? Зараз погода тиха, вітру немає. Значить, дивіться. Стоп, питання тоже. Або навпаки, якщо дуже сильний вітер, що? Чи дасть якусь напругу на нашу техніку, чи не погорять, наприклад, до нашої збройної машини? Все пояснюю. Значить, діапазон роботи вітрових електростанцій є від 4 до 20 метрів за секунду. Значить, менше 4 метрів за секунду вона не крутить.